Всім привіт, слава Україні. Проходимо G-Raid перший. Вимикаємо синю голову. Так, в мене є сильніші вже герої, але я покажу, як проходив перший раз, коли ще не було Вірни. Був тільки Рейден, Лайтлок і... Цього теж не було. Так, хто там може у нас вистояти? Скажемо, там був, здається, Салазар, але немає на ньому зараз речей. Так, ну цей занадто буде сильно бити. Добре, поставимо когось. Наприклад, Салазар там був. Його можна качати сміливо на 5 зірок. А там була у мене... Ось ця дівчина. Так, надягнемо їй якісь атрибути. Збільшимо її. Ізольди теж не було. Вортекс. Нехай буде такі трошки гірші. Приблизно середнього танка такого зробимо. Тут, до речі, покажу, як я зробив. Зараз ми в чаті переписуємося на тему проходження без хамета. В мене теж його немає. Оця дуже сильно допомагає осінь. Її я поставив речі з флат ХП, щоб вона жила, коли і якщо її буде зачіпати отрутою. І другий маг, який в мене був на той момент, це Осірен. Ну, вже речі трошки краще йому поставив. До речі, про снаряддя. Тут я використовую атаку, і в нього 60 крит шанс, тому що осінь йому дасть 50 під бафом. Осінь 50, а лайтлоку ми зробили 100, навіть трошки більше нашкодить. І... Все інше в атаку і швидкість, щоб він швидко бив, відхилював і постійно критував, поки його ще не понерфили. Так, вимкнули. Калівіан. В принципі, я ще використовував бонус лорда. На той момент вже був, тому що його давали за 7-й день заходження в гру. Цей не потрібен, цей теж. Хто ще у нас був тоді? Ну, в принципі, оце і все. Там єдине, що Салазар позаду стояв, але нехай буде для підстраховки. Поїхали. Так, ставимо її. Дивиться вниз, щоб моби заходили. Так. Де? Ставлю їх окремо, щоб він тільки доставав одного танка. Так, потім у нас стояв... Ага, ульту, під ульту вмикаємо під Рейдена, тому що він автоматично лупцює усіх. От ми вмикаємо. Ага, ще можна додачу. Марі вже була в мене на той момент. В принципі, ультуємо. Ставимо Марі. Вона накладає дебаф на ворогів, що маги отримуються не тільки маги, а магічний і фізичний. На 10-500 трошки не встиг, але загалом перша стінка стоїть, а потім на другу поставимо. На другу поставимо. Так, вже можна ультувати, в принципі. Почекаємо трохи. О! Вони пробивають. Так, сюди.
Танк стоїть, п'ятизірковий будь-який, в принципі, стінка не стоїть. Але ми можемо. Так, вони пройшли, в принципі. Нехай босс пройде. Так, ні, зарано чекаємо під ульту Рейдена і. Щоб більше урону проходило, ми прибираємо танка. І під Рейдена активуємо. Половина вже у боса, в стінки ще більше половини. Тут отрутою ніхто не б'є. Я навіть не пам'ятаю, чи є речі у Салазара, але зараз почекаємо, поки. А, все, вони всі попадали. Можемо ще. Один бос вже не вб'є в стінку. Салазар ультуємо, коли буде кровотеча, щоб він точно ударив Крито. І в принципі все на цьому. Стак без хамета наразі поки ще лайтлок допомагає, раджу швидко, наскільки це можливо пройти. Йому можна 5 зірок повинно в принципі вистачити. Бо якщо його понерфять, то він вже таке не зробить. Не зможе повторити. Там буде менше радіус дії його скіла, який дамажить від того, що він хілить. А, і так. Не треба нам. Ти на що хотів би показати статистику. Ось, лайтлок набив більше, ніж Рейден. Лівіан будь-який п'ятизірковий стоїть. В принципі, здається, не доставали отрутою весну, але я її використовую на кошмарі 3 на гільдбосі, і вона переживає досить нормально під вортексом. І я беру в друзі Хеллоуін, тому я їй дав 4 зірки. Це небагато корму коштує, тому вона дуже сильно там допомагає мені набувати з моїми героями більше 2000 крові. На цьому ми завершимо проходження першого рейду. Усім дякую за перегляд.